навчання, бізнес та град. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Про тиждень, який виявився багатим на події, дивіться далі. Журналісти під прицілом. Медійні справи. Кіна не буде? Інвестиційні питання. 20 років. Повнолітня конституція. Побиті градом. Стихія по-закарпатськи. Рейдерська спроба. Захоплення підприємства. Рятувати ліс. Всихання зелених легенів. Туристична штаб-квартира. Притулок для тих, хто любить гори. Дивіться також про те, що вирішували на сесіях у Великому Березному та Раховій районі обранці. Про те, як і куди вивозять відходи, чому скаржаться на діряві дахи та хто найсумлінніше наповнює скарбниці всіх міст та районів. Далі про це все у подробицях. Скандал тижня. Перешкоджання роботі та втручання в інформаційну політику телекомпанії. 23 червня мало місце втручання народного депутата Віктора Балоги в редакційну політику каналу М-Студіо. Редакційна рада подала заяву до правоохоронних органів щодо цього інциденту. Про подробиці повідомимо згодом. Наразі тривають слідчі дії. До слова, згідно єдиного державного реєстру юридичних осіб, який знаходиться у відкритому доступу, 100% власності каналу М-Студіо належить ТОВ «Продюсер». Одним із засновників товариства «Продюсер» з часткою близько 25% є Балога Оксана Анатоліївна, яка згідно офіційної декларації про доходи народного депутата Балоги Віктора Івановича спільно з ним проживає, тобто у шлюбі не перебуває. Про розвиток подій довкола телекомпанії «М-Студіо» ми обов'язково проінформуємо далі. Про випадки втручання в роботу медійників та права журналістів дивіться у сюжеті. За 2015 рік журналістам нашого телеканалу неодноразово перешкоджали виконувати професійні обов'язки. На автовокзалі нашим журналістам намагалися завадити проводити зйомку, після чого у справу втрутився тодішній губернатор області Василь Губаль. Двічі під час репортажу у центрі Ужгорода біля магазину «Корзо». Досі триває судова тяганина щодо нападу на журналіста одного з центральних каналів Євгена Соломіна. Втім, поточний рік не став винятковим. За перше півріччя ЗМІ вже фіксує 3 подібних інциденти. Не надали одному з інтернет-видань в Мукачівській міській раді запит на інформацію, не відповіли на нього. Другий випадок мав місце на автовокзалі, коли журналістам намагалися заскорити проведення зйомок. І третій був інцидент з журналістами телеканалу 24 із прикордонниками, коли, як стверджують журналісти, прикордонники незаконно їх затримали для перевірки документів. Безпеку та якість виконання своєї роботи з журналістами забезпечує законодавство України. Закон України про інформацію, про друковані засоби масової інформації, про телебачення, радіомовлення, державну підтримку ЗМІ, про доступ до публічної інформації. Змінений склад злочину, передбачений статтею 171 «Перешкоджання законній професійній діяльності». І також внесено кілька нових складів злочину, такі як погроза або насильство щодо журналіста, умисне знищення або пошкодження майна журналіста, посягання на життя журналіста, захоплення журналіста як заручника. Враховуючи ряд змін до Конституції, порушення прав журналістів карається чи не всіма видами покарань. Після останніх змін досить багато статей, які передбачають покарання щодо злочинів проти журналістів. Якщо узагальнювати, то це починаючи від штрафів, закінчуючи обмеженням волі, закінчуючи позбавленням волі, тобто абсолютно майже всі види покарань. Саме за статтею 171 Кримінального кодексу України кваліфікований вже згаданий напад на журналістів минулого року біля магазину «Корзо». Наразі слідство у цій справі завершено, триває судовий процес. Варто додати і те, що в контексті порушень прав журналістів мало місце втручання одного з співвласників нашого каналу в редакційну політику М-Студіо. Ця справа вже на контролі правоохоронних органів та Інституту масової інформації. Того повідомлення, що ми наразі маємо, яке є публічному, тут, я думаю, що тут, власне, якраз стаття та, що стосується погроз журналісту, тому що ми з повідомленням ми маємо, що депутат нібито погрожував, ніби щось йому там не подобалося в редакційній політиці. Тобто це тиск на журналіста з погрозою фізичної розправи. За даним фактом, поліцією відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією, частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. Таке діяння карається штрафом або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Власне, якщо будуть надані додаткові дані та з'явиться безпосередня інформація про порушення прав журналістів, ця стаття буде перекваліфікована у статтю 171 Кримінального кодексу України. Тоді порушнику загрожує штраф у розмірі 50 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, обмеження волі на строк до 3 років чи арешт на 6 місяців.
Справа вже набула всеукраїнського резонансу. До слова, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації 2002-2005 роках та 2012-2014 Микола Томенко вимагає від Генеральної прокуратури відреагувати відповідним чином на ситуацію конфлікту навколо діяльності телекомпанії М-Студіо. Нагадує, що згідно з чинним законодавством цензура в Україні заборонена та наголосив, що Генпрокуратура повинна невідкладно відреагувати на цю ситуацію. Власне, свобода слова – одна із основ Конституції України, якій 28 червня виповнюється 20 років. І хоча вік нашої Конституції ще досить молодий в порівнянні з іншими країнами світу, вона вже пережила не одні зміни та нововведення, Андрій Білканич вирішив дізнатись у експертів та пересічних закарпатців, що для них означає Конституція, та якою, можливо, вона буде уже завтра. Цього року головному документу країни виповнюється 20 років. Це єдине державне свято, яке закріплено у самій Конституції. Її 161 стаття говорить, день прийняття Конституції України є державним святом. Тоді, 1996 року, народні депутати України працювали над її створенням усю ніч. Однак не встиг основний закон вступити в дію, як почались розмови про зміни та доповнення. Вона дуже важко приймалася. Ми пам'ятаємо, 5 років після фактичної здобуття незалежності, 5 років приймалася, але буквально відразу почали говорити про необхідність змін. Як розповідають політологи, за 20 років Конституція не стала фундаментом для прописаних у ній же принципів існування держави, як, до прикладу, Конституція США, яка вже не одне століття для американців, наче Біблія для християн. На жаль, українська Конституція на протязі 2 десятиріч була маріонеткою у руках в першу чергу президента та політиків, які намагались підлаштувати її під себе. Це саме відбувається і сьогодні, констатують експерти. Крупних політиків намагається підлаштувати її під себе. Ми маємо, на жаль, таке свято Конституції, коли це не є той стержень держави, а навпаки просто якийсь засіб, навколо якого різні політичні сили і насамперед влада намагаються маніпулювати. Те, що Конституція не відіграє важливого значення у житті українського суспільства, ми переконались на власному досвіді. На жаль, навіть не кожен опитаний зміг сказати, коли ж в Україні відзначають її день. Ну, так знаємо. Коли святкують? Ну, хлопці, знайдіть, помогло вже. Скажіть, будь ласка, для вас День Конституції, взагалі Конституція, що значить? Як для громадянина України? Свято. Свято. Так, від Люба, свято? Ну... Свято? Нічого практично. Закони існують тільки для депутатів і чиновників. Для простого люду закони не існують. Чому ж таке ставлення до, здавалося б, головного документа країни? Відповідь дуже проста. Закони та норми, прописані в Конституції, на думку закарпатців, не виконуються самою владою, а від цього й простими українцями. Важливо, щоб вона не мінялася після приходу кожної влади, оскільки в нас так вийшло, що після кожного нового приходу у нас нова Конституція. Головне, щоб не мінялася, оскільки це закон, основний закон держави. Життя не може ніяк входити у той принцип Конституції, який Конституція закладена повністю, правильно, але ніхто її не виконує, тому то питання. Починаючи зверху, я вже заразів не говорю, тому що низи то ноль по відношенню до верхів. Не все виконується, що там записано. Ну, думаю, що можна змінювати на краще. Для мене особисто якби мав би бути законом, але ж він у нас не виконується, так що... Чи святкує? Мені просто приємно, що вихідний. І все ж таки, якою б не була українська конституція, для пересічних українців вона закріпила правові основи незалежної України. Її суверенітет і територіальну цілісність стала важливим кроком у забезпеченні прав людини та громадянина. Сприяла подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Все це для багатьох чиновників та простих українців, можливо, й не має значення. Але для всієї української нації відіграє вирішальну роль. Ледь не з початком незалежності Україні говорять про те, що необхідно розвивати економіку, залучати інвесторів та працювати над покращенням інвестиційного клімату. Неодноразово заявляли про це і в Мукачеві. Далі про суперечності, які іноді виникають між словами та діями. Мова про кіноконцертний зал «Перемога» та питання, які чомусь виникли саме в останній час. Тож далі про те, чи буде кіно в Мукачеві і надалі.
Історична споруда кінозал «Перемога». Його побудували ще за часів Чехії. Він і тоді, і зараз вважався одним з кращих місць для розваги та відпочинку на Закарпатті. Втім, трохи недалекої історії. Початок 2000-х років. Стан кінотеатру жахливий. Ні про які сеанси чи концерти тут мова не йде. Дерев'яні стільці, обвалена стеля, яка будь-якої хвилини могла обвалитися комусь на голову, завалені непотребом приміщення і, як іронія, згадка про споруду, що має історичну цінність. М'яко кажучи, непривабливий і вхід до споруди, яка відразила сірістю та убогістю. У 2005 році у акті обстеження споруди, який провела комісія за підписом секретаря Мукачівської міської ради, підтверджено наступне, цитую. Прийшли в незадовільний стан дерев'яні конструкції даху та покриття з етернітових плиток. Протікає м'яка покрівля, потребують заміни водостічні труби та жолоби. Внаслідок протікання даху пошкоджена та частково зруйнована зовнішня і внутрішня штукатурка. Потребує заміни підлога з керамічного та дощатого покриття. Будівля кінотеатру «Перемога» потребує комплексного ремонту. 44-та сесія 4-го скликання Мукачівської міської ради рішенням від 5 липня 2005 року вирішила надати дозвіл на переукладання договору оренди будівлі. Тоді міським головою Мукачева був нині народний депутат Василь Петьовка. Тож рішенням сесії зробили перші кроки для реконструкції та відновлення будівлі її історичної функції. До слова, споруда так і залишилась у комунальній власності міста. Її не продали приватникам, як це зробили в інших містах, і де, до речі, подібні споруди просто зруйновані. Тож після передачі в оренду в приміщенні кінотеатру почалися роботи і реконструкція. За невеликий проміжок часу зусиллями внутрішніх інвесторів та підприємців кінотеатр «Перемога» перетворився на сучасний кіноконцертний зал. Тож так виглядає кіноконцертний зал зараз. Для тих, хто там ще не був, пропонуємо подивитися і, власне, для всіх порівняти. З реконструкцією кінотеатру, який став кіноконцертним залом, місто отримало пристойний майданчик для проведення концертів, конференцій, урочистих заходів. Тут замінили стелю, здійснили зовнішні роботи, внутрішні. Встановлена найсучасніша система опалення, кондиціонування, водопостачання – це те, що надає відчуття комфорту. Під час реконструкції продумали все до найменших дрібниць. М'які комфортні крісла, підлога, яка відповідає всім вимогам, збережена історична ліпнина на споруді. Зараз перше, що охоплює, коли заходиш до зали, відчуття комфорту. Нагадаємо, виконані ці всі роботи зусиллями інвесторів та орендарів. Одним словом, є що порівняти до і після. Тут постійно організовують концерти за участі зірок української та світової естради. Перелік виконавців, які побували тут, гідний столичних сцен. Група «Тік» розпочинає у Мукачеві концерт. Ми що прийшли? До слова, всі ті, хто давав концерти у стінах відреконструйованого кіноконцертного залу, визнають, умови для проведення таких заходів тут як найкращі. Щодо власної діяльності «Перемоги» як кінотеатру, то він чи не найкращий на Закарпатті, причому зі збереженням цін на квитки, які є найнижчими в Україні. Тут використовують передові технології кіноіндустрії, аби глядачі мали можливість першими оцінити досягнення у виробництві кіно у різних форматах 3D та 2D. Відвідування кінотеатру «Перемога» – один із найулюбленіших способів культурного відпочинку мукачівців та гостей міста. Ціни дуже низькі, ну, порівняно з іншими великими городами. Хороші сучасні фільми показують. Хожу. Часто, ну, двічі в місяць хожу. Приблизно раз в місяць, якщо цікава прем'єра. А так, ну, дуже часто. Я ходжу на кожен фільм. А я почти не кажу. Сподобалось. Атмосфера, приємні люди, квитки продають гарно, там навіть є попкорн і так далі, тобто приємно. Вартість квитка у кінотеатрі «Перемога» на сеанс різняться. Залежно від формату 2 чи 3D, часу, ряду та місця. Причому ціни на квитки досі є одними із найнижчих в Україні. Здавалося б, всі умови є, лиш би розвиватися. Та на останній сесії Мукачівської міської ради 23 червня у пункті «Різне» секретар вніс пропозицію розглянути кілька питань, одне з яких пов'язане із кіноконцертним залом «Перемога». Варто додати, заздалегідь про розгляд цього питання на сесії мова не йшла, не було його і в проектах рішень, які мають оприлюднюватися напередодні сесії. Наступне питання – проголошення конкурсу з відбору суб'єктів підприємницької діяльності для оцінки об'єкту оренди будівлі кінотеатру «Перемога» на площі Кирила і Мефодія
3-2 міста Мукачева. Під час розгляду цього питання міський голова Мукачева мотивує, чому раптово виникла необхідність ухвалення рішення із цього пункту порядку денного. Дане рішення є процедурне. Даним рішенням буде оголошено конкурс по відбору суб'єктів підприємницької діяльності, які будуть оціняти кінотеатр «Перемога» для здачі в оренду. Хотів би трохи додати, це ніяк не стосується ні викупу, нічого іншого. На сьогоднішній день остання експертна оцінка проводилася в 2007 чи 2008 році, після чого у нас було дві економічні кризи, і інфляція, і девальвація, і інше. Відповідно до грошової оцінки нараховується сума оренди. Тому що навіть є оцінку не можна. Треба оцінити назву для того, щоб було більше надходжень до міського бюджету. Рішення прийняли за результатами голосування. За – 21, проти – 1, 10 утрималося, 3 не голосували. Один із депутатів міської ради, який не голосував, пояснив свою позицію. Вчора нам був розданий порядок денний, в ньому було кілька питань різних, але окрім того, міський голова озвучив ще кілька питань, про які ми не те, що не знали, ми до них не готувалися і навіть не розуміли, чому вони були внесені саме на розгляд цієї сесії. Як виявилося, були питання по кінотеатру, по депутатським комісіям і по автостанції. Досить такі питання, скажімо, резонансні. Міський голова, фактично, я готовий сказати, що одноосібно прийняв рішення за підтримки депутатів єдиного центру про те, що якби зробити по-своєму. Щодо кінотеатру, я вважаю, що це рішення є свого роду такою політичною помстою за, скажімо так, позицію засновників дирекції цього закладу. Юристи з приводу прийняття рішень подібним чином мають своє пояснення. Наскільки мені відомо, то цей проєкт рішення був винесений з голосу, а не був оприлюднений на сайті. Як то вимагає закон України про доступ до публічної інформації, він говорить про те, що будь-який проєкт рішення, який розглядається сесією міської ради, він має бути оприлюднений на сайті за 20 календарних днів. Якщо він не був оприлюднений, відповідно, порушена процедура його прийняття і є усі підстави для його оскарження, тобто особи, які вважають його незаконним, мають право його оскаржити в суді і скасувати. Такі випадки по Україні вже є. Тобто процедуру прийняття рішень, кажуть юристи, було порушено. Нагадаємо, кіноконцертний зал «Перемога» перебуває у комунальній власності. Орендується за договором на строк 25 років, а остання оцінка майна здійснювалась у 2011 році. Вони мали право ініціювати переоцінку, тобто без повідомлення орендаря. Ну, якби вони цей проєкт рішення своєчасно оприлюднили на сайті, відповідний підприємець має мати ліцензію, встановлену на зв'язку для того, щоб проводити оцінку комунального майна. Рішення сесії 23 червня 2016 року наступне. Мукачівська міська рада вирішила. Управління комунальної власності виконавчого комітету Мукачівської міської ради оголосити конкурс відбору суб'єктів підприємницької діяльності з визначення експертної оцінки об'єкту оренди майна комунальної власності з метою встановлення розміру орендної плати. Якщо все-таки конкурс відбудеться, це означатиме у подальшому підняття орендної плати і, як наслідок, здорожчання послуг для відвідувачів. Ми запитали у мукачівців та гостей міста їхню думку з цього приводу. Якщо піднімуть більше білет, щоб не стояти, то кінотеатр менше буде ходити. В тому, що рівень прожитковий наших людей досить такий маленький, і я думаю, що люди почнуть економити і не будуть менше будуть витрачати грошей на розваги. Мабуть, відвідуваність трошки зменшиться, але будуть люди, які будуть відвідувати кінотеатр. Ну і про слова та дії. Нещодавно, з 18 травня, протягом кількох днів у Мукачеві проводили бізнес-форум для підприємців. Тоді міська влада активно закликала всіх інвестувати у розвиток міста. Мукачево відкрите для всіх, як для бізнесу, не тільки іноземного, а також і українського. Так і місцеве. Наразі ж перший крок до відлякування місцевих інвесторів зроблений. Як розвиватимуться події, ми обов'язково розкажемо. Цілком ймовірно, що наразі мова про зниження орендних ставок після проведення експертної оцінки не йде.
Якщо після всього орендні ставки для орендарів кінотеатру піднімуть, то це означатиме здорожчання вартості послуг, в тому числі і для споживачів. У разі ухвалення рішення про підняття ставок, імовірні судові позови, та ця справа набуде неабиякого розголосу. Ми звернулись за коментарем до колишнього Мукачівського міського голови, а нині діючого народного депутата України Василя Петьовки з проханням прокоментувати ситуацію, яка склалась навколо кіноконцертного залу «Перемога». У коментарі нашим журналістам народний депутат розповів наступне. Змінювати правила гри під час того, коли угода укладена згідно чинного законодавства та діє принаймні неетично. Угода про оренду кінотеатру «Перемога» підписана, затверджена рішенням двох сесій Мукачівської міської ради, підтримана депутатами попередніх скликань. Зміна ставки оренди зараз призведе до здорожчання послуг та не буде на користь інвестору, який вклав кошти у ремонт та облаштування споруди, яка залишається у комунальній власності міста. Чомусь питання зміни орендної плати виникло тільки зараз у міській раді цього скликання, яка неодноразово заявляла про сприяння інвестиціям. В той час, коли представники діючої міської влади розповідають про створення сприятливого клімату для бізнесу, бачимо пряму протидію інвесторам, які вже багато років працюють та сплачують податки у бюджет міста. Тому бажаю новій команді, меру, міській владі, аби вони насправді залучали інвесторів, зацікавлених у розвитку міста, і щоб слова щодо сприятливого економічного клімату не розходились з діями, аби вони залучали побільше нових інвесторів і при цьому всьому не порушували угод із тими, які вже багато років працюють для розвитку міста та наповнюють його бюджет. І в продовження теми інвестицій та тих, хто наповнює бюджети. На Закарпатті визначили 16 переможців обласного етапу рейтингу «Сумлінні платники податків 2015». Мета всеукраїнського рейтингу – поширення інформації про його учасників та переможців, також популяризація основних принципів чесного ведення бізнесу. Комісія оцінювала повноту та своєчасність сплати податків зборів, податкову середню заробітну плату на підприємстві, кількість робочих місць, соціальні програми та благодійні акції, суму сплачених податків за попередній рік. Отже, сумлінні платники податків 2015 обласного етапу рейтингу. Ужгородський конячний завод, СП у формі Duty Free Trading, АЗТ Міжгірський лісокомбінат, ФГ «Коник», ПАТ «Мукачівський завод «Точприлад», ДП «Санаторій Шаян», ТОВ «Амінтро», ТЗОВ «ВГСМ», ПРАТ «Закарпат Автотранс». Найкращі малі платники – ДП «Ужгородське лісове господарство», товариство «Вікнотех», СП «Керамнадра», мале підприємство «Прок», ТОВ «Прогрес С», ТЗОВ «Пауербелт», ТЗОВ «Експрес Транспорт і Логістика». Більше про тих, хто наповнює бюджети міст та районів, ми обов'язково розкажемо. Почався тиждень на Закарпатті не надто добре. Градобій пронісся кількома районами, завдав збитків, які оцінюють десятки мільйонів. Уряд просить виділити кошти для подолання наслідків природної стихії. Загальні збитки, що наніс нищівний град, становлять понад 25 мільйонів гривень. Для наслідків ліквідації надзвичайної ситуації необхідно більше 50 мільйонів. Наявні фінансові ресурси області вичерпані. Зокрема, з резервного обласного бюджету найбільш постраждалим районам виділили 1,5 мільйона гривень із резервних фондів місцевих бюджетів 350 тисяч. І до уваги жителів Хусько-Виноградівського районів, які постраждали від градобою. Державних вихідних з 25 до 28 червня там у чиновників не буде. Працюватимуть працівники органів державної влади та місцевого самоврядування у звичайному режимі і в ці дні теж. Це село Семенівка під Слов'янськом на Донеччині, що постраждало внаслідок обстрілів ворожих проросійських сил. Це село Теково на Виноградівщині, але після лиха природного. І, здається, зрозуміло, чому систему залпового вогню назвали градом, адже те, що наробила стихія за лічені хвилини, просто шокує. За всі роки прожиті мною, не такі малі роки, такого ніколи не наблюдали ми. Це було жахливо. В кілька хвилин випав град з розміром куриного яйця, багато на ній шкоди. Всі дахи вкриті черепицею, понищені нанівець. Більшість з них відновленню вже не підлягають. Всередині будинків картина не краща, мокрі стіни, підлога, а зі стелі падають величезні шматки штукатурки. У 7 годин Києва почалося, падало таке, як яблуко. Гуділо, я навіть не зрозумів, що то було, розумієте? Ото прийшло моментально 15 хвилин. Так сталося, і ви бачите результат. Скільки грошей я вклав, я навіть порахувати не можу, а скільки мені це то обійде, сказати не можу. Я ж навіть жити не хочу. Там у мене є інвалідна постеля, залило воду, я навіть не знав, куди йти.
Я мене рядом син, і ще й сина. Все там закрито, все завалилося. Поталанило трохи більше тільки власникам будинків із перекриттям металочерепицею. Всі інші стоять у черзі за будматеріалами, які після буревії у районі у дефіциті. У той час місцеві скаржаться на підприємців, які вирішили нажитися на чужій біді і різко підняли ціни на матеріали. Як ти можеш піднімати на людську біді це наживати? Ти пострадали люди. То сьогодні підняли? Так, да, сьогодні, буквально тепер час перед цим. Ще час не є, як підняли. Три машини побила, та і все, що там сказати. Побила лобові, побила зверху, малу машину побила, сильно побила. Кришу побила там у нашій вулиці, всі криші побила. Вікна побила навіть у місцевій школі. Скільки збитків загалом нанесла природна стихія, зокрема у Текові, оцінити складно. Цим займається спеціальна комісія. Спочатку ми почали вирішувати, склали 5 комісій, які ходять по кожному двору господарству і відмічають всі, які людям буревій наніс, який шкоду, який ущерб нанесений, документуємо, складаємо акти, а потім сумуємо все, будемо звертатися до районної адміністрації, до обласної, де тільки можна буде, щоб чим скоріше встановити пошкоджені будинки. Понад 2 мільйони гривень матеріальної допомоги вдалося зібрати з області резервного фонду і вільних залишків бюджету Виноградівщини. Про це повідомили виноградівським районним депутатам на сесії у п'ятницю. Яким чином ділилися гроші? 2 мільйони. На вчорашній день по оперативних даних у адміністрації було подано з сільських рад, що пошкодилося 5250 дворів. Їх дійсно, звичайно, більше. На сьогодні, на вчорашній день, на рано була така інформація. Взяли 2 мільйони 100 тисяч і сугубо по пропорціях поділили на ці двори. Звичайно, це не компенсація, тому тут і не може бути ніякі закупки, про що ви говорите. Це матеріальна допомога людині і не сказано на що. Понівечені покрівлі, побиті машини, знищений врожай та травмовані люди. Град, який тривав не більше 10 хвилин, завдав неабиякої шкоди кожній родині у селищі. Ніколи в житті такого не було, мені вже 92 роки, 92 роки, та я ще такого не виділа. Ай, бо знаєте, Бог все те знає, як ото. Я дивлюся в окно, але та не чую, лускає. А я думаю, камінь якось мече у окно, та дивлюся. А дивлюся, там уже на три пальці цілу дорогу заметало, вже такі були гради гіяльці курячі. За ці 7-8 минут наробило стільки біди, що тепер буде королева, один місяць треба буде як саме менше робити всім людям, щоб відновити криші, щоб не замокли хати наші. Люди не ходять по церквам, молодь не ходить по церквам. По церкві треба, може і Бог і наказав. Зверталися за медичною допомогою до хірурга. Це були травми у вигляді поверхневих ран. Один випадок мав місце – це перелом. Забійні рани, синці. Районні депутати звернулися до Кабінету міністрів із клопотанням визнати стихійне лихо на Виноградівщині надзвичайним станом природного характеру та виділити кошти із держбюджету на подолання наслідків цієї катастрофи. У Хуцькому районі найбільше постраждали 4 села – Липовець, Липецька Поляна, Рокосово та Залом. Люди залишились без даху над головою в буквальному сенсі. Питання підтримки постраждалих розглядали й на районній сесії, тож подробиці у Вікторії Василинець. Град розміром із гусяче яйце випав у Заломі присілку Хуцького Кошельова. Місцева жителька, що на фото зберегла його у себе у морозильній камері, аби згодом продемонструвати дійсно аномальне явище, адже при плюсовій температурі на вулиці лід швидко тане. Пані Оксана із Липовця також зафіксувала стихію, проте вже на мобільний. Жінка каже, зранку у вівторок отримала справжній шок. Який розмір граду? Ну, я не знаю, великий, з кулак, почти. Гусяче яйце, так. Чи багато збитків вам особисто завдало? Ну, в нас от хата побило шифер і стару хату вбило. На городі все побило. Шок отримала і решта односельчан, адже більшість за лічені хвилини опинилися без даху над головою у прямому сенсі цього слова. Після аномальних опадів крівлі житлових будинків стали суцільним решетом, відтак промокати почала і стеля, і стіни. Збитків навдало велике, град був дуже сильний, великий, такий як гусяче яйце. Всі криші порозбивало, позамокали всі стелі,
стіни, всі меблі позамокали. Я знаю, збитку великих наробили нам. А які суми, самі не можемося поправити, як треба нам комісії якісь складати або що. Люди вдома, чоловіків не є, на заробітках. Не знаємо, що має. У результаті, як бачимо, пошкоджені будівлі та майно селян, а також насадження на городах. Яблука, черешню, малину, виноград – все позбивав град та поламав буревій. На грядках практично нічого не лишилося. Врятувати майбутній врожай вже не вдасться, кажуть місцеві. Цю городнину побило, фасолю, капусту, помідори, то все лежить, пообламало. Кукурудза вся побита граду. Огороднину нема ніякої. Ідемо далі. По сусідству будинок пана Юрія, і він ніби після обстрілу. Ламберія, вагонка пластикова, якою оснащено фасад, не витримала доволі сильних ударів граду. Відтак вибоїно тут усюди. А ще бачимо розбиті шибки на горищі та зруйновану покрівлю. З трьох сторін що? Шифер весь побило, пластик побило, вікно розбило. Коротше, все много наробило біди в нас. Я не знаю, огородина вся теж вбита, нема нічого живого. Що робити, я не знаю, що робити тепер будемо. А оце жалюзі захистили, так, ці вікна ваші? Ці, так, ці захистили, там одно розбито і так, тріснувши. А от на горі, на чердаку, там всі, от за навіску, що потрепало. Чоловік розповідає, не сподівалися, стихія нагрянула зненацька. О 6:30 ранку почули шум, страшний гуркіт і не повірили власним очам. Зараз же із сім'єю та всім селом підраховують завдані збитки. Все попало. Прогнози на найближчі дні синоптики передавали невтішні. Очікувалися місцями опади та шквали вітру, тому деякі люди не стали зволікати, одразу взялися за ремонт дахів. До прикладу, пан Іван почав перекривати будинок заново. Багато вас шиферу постраждало? Весь треба міняти? Переважно весь. Все в ямах, все поламано. Цю пристройку сьогодні, а та не встигну, там на цілину. Роботи тут не на один день, та й, як то кажуть, влетить це в копійку. А що робити тим, у кого немає грошей на додаткові витрати? До прикладу, пенсіонерам чи безробітним? Люди не знають. Громада вся пострадала, ми зараз створили комісію, комісія працює. Працює по всьому селові, зараз вже опрацьовуються протоколи, частично вже опрацьовано. Десь приблизно вже опрацьовано десь около 110 хат, і це кожна хата. Це не пострадала тільки та хата, яка була десь покрита по нашому жестю, і тільки будинка зберігання. А останні шифером, що було покрито, то все пострадало. Дійсно, решето повністю в хаті, решето, стіни потекли, і все, люди плачуть. Дійсно, трагедія велика. Місцеві сподіваються на підтримку влади. Тут дуже чекають компенсації не на папері, а реальних грошей, які покриють збитки, нанесені стихією. Адже дахи, як решето, побиті вікна, понищена городина – це ще не повний перелік наслідків нещодавних природних катаклізмів. У людей не на жарт пошкоджені автівки, ті, які ночують зазвичай на вулиці. Наглядно видно ум'ятини на капоті та багажнику, розбите лобове чи заднє скло. Каже, він не пам'ятає такої в житті, пак я нині був у дідушку та дідові 89 років. Місцеві старожили не пам'ятають подібного явища за останні 80 років. Говорять, такого ще не було. У Липовці постраждали від граду і адмінбудинок сільської ради, і місцева школа. Дах та вікна найбільше, що понесе значні витрати для місцевого бюджету. У день стихійного лиха на людську біду одразу зреагував депутат Закарпатської обласної ради Василь Губаль. Закликав усіх владу у першу чергу зарадити лиху саме фінансовою підтримкою. А також обласний депутат зініціював скликання позачергової сесії обласної ради. Проте обласну сесію не скликали. Керівництво області запевнило, що у них все під контролем. Про ліквідацію наслідків стихійного лиха на Хущині говорили і на пленарному засіданні 4-ї сесії Хустської районної ради 7-го скликання, що відбулося за 2 дні після негоди. Так, керівництво району повідомило, що із резервного фонду обласного бюджету на ці цілі вже виділено кошти. Господарство постраждало і Хуський район на сьогоднішній час встановлено в районі 2000 житлових будинків, які постраждали. Це, якщо не брати уваги, об'єкти соціальної сфери, здоров'я, об'єкти охорони здоров'я, культури і освіти. На сьогоднішній день весь резервний фонд обласної ради був спрямований на боротьбу з наслідками, які завдала негода. Це 1,5 мільйона гривень.
оскільки найбільше постраждала Виноградівщина, то туди спрямовано 1 мільйон гривень. У Хустському районі йде мова про дещо меншу суму – 500 тисяч гривень. Окрім того, депутати під час сесійного засідання із вільних залишків районної казни виділили ще 150 тисяч гривень. Але і це крапля в морі для селян. На сесії підтримали і пропозицію районного депутата Олександра Липчия щодо звернення до Верховної Ради та Кабміну із проханням виділити додаткові кошти із резервного бюджету для допомоги постраждалим. Чи буде допомога з Києва і яку складе вона суму, поки невідомо. Депутати зібрались на сесію цього тижня і на Великобрезнянщині. На початку пленарного засідання 5-ї сесії 28 присутніх депутатів заслухали начальника відділу охорони здоров'я Великобрезнянської РДА, яка розповіла про проблеми медицини. Обранці цікавились насамперед, чи можна на території районної лікарні розмістити аптеку альтернативно існуючій, адже та, що є, не відповідає вимогам клієнтів. Я на собі в п'ятницю це переконала, що я, наприклад, без телефона лишилася, мені треба срочно лікарство. От мені, добре, що знайомий таксіст підвіз мене, то в день, а вночі. Що жінці старі робити, коли привезла свого чоловіка в реанімацію? Площа аптеки має бути не менше 50 метрів квадратних у містах та 40 метрів квадратних у селищах міського типу. Площа торгової зали для селищ міського типу має бути не менше 18 метрів квадратних. Наскільки мені відомо, там загальна площа 20,5 метрів квадратних. Ну, вже не відповідає вимогам, затвердженим наказом Міністерства охорони здоров'я. Депутати доручили начальнику районного відділу охорони здоров'я знайти приміщення для альтернативної аптеки та вийти з цими закладами на конкурс. За словами Вікторії Сирохман, цей конфлікт штучний, адже місце прибуткове, а тому територія насправді ласий шматок для багатьох підприємців. Кожен має право вибору, чи поїхати в центр купити препарат, чи на території лікарні. Це склалася штучна така ситуація, склалися умови такі для конкуренції. Далі перейшли до порядку денного. Перше питання – звіт райдержадміністрації про виконання повноважень, делегованих її районною радою. Та на засідання ніхто із керівництва райдержадміністрації не з'явився. Надіслали депутатам пояснення у письмовому вигляді. Шановні депутати, до вас до вашого відома, що у зв'язку з хворобою не можу взяти участь у пленарному засіданні районної ради. Ще прошу мене вибачити, голова районної державної адміністрації Василь Васильович Семочко. Очікували і на звіт Віктора Берковича, директора Ужанського НПП, якого ледь вмовили вийти до трибуни. У мене є заступник, і туди за питання. Віктор Іванович, хоча чути депутати вашу відповідь, не я особисто. Будь ласка, дайте. Що стосується даного питання, як воно звучить? Озвучте, будь ласка, я вас прошу. Як звучить питання у вас? Порядку дякую. Яке ви розглядаєте зараз час? Скажіть, будь ласка. Після довгого вступу про діяльність НПП до голови напряму посипало ще мало запитань від присутніх. За час перебування на посаді голови районної ради ми спромоглися один раз всього з вами поспілкуватися. Це перше. Ми вам надіслали листа стосовно копії статуту вашого, який і не одержали. По співпраці з лісгоспом, якщо ви цілу верховину, так звану, залишили без дров, то як ви думаєте, яка там з вами співпраця може бути? Коли йде красива річ розповіді про те, що відбувається в нас в районі, тоді ми однозначно слухаємо, і хто не вникає в суть питання, думає, що воно дінь, слухайте, це герой України стоїть. Я пропоную, базуючись на тих трьох абзацах, що я сказав, заготовка дрив для населення не вирішується, неспроможність керівника вирішити питання по заготовці дрив, неспроможність керівника вирішити питання по дикоростучих. І так само затримка, блокування фактично проведення наукових рад. Я пропоную те рішення, яке ви є, якщо є бажання, ще й усугубити його трошки. Ще кілька гарячих запитань до керівництва Ужанського НПП і його представники просто вийшли із зали засідань. Юстична сила, як ви проводите сесію? Конфлікт інтересів, який іде? Слушні були запитання депутатів, як вивозиться дрова. Дрова вивозиться дійсно кам'йонами. І одні кажуть, що то не їх, другі кажуть, що то не їх. Ті дрова, але фактично то дрова Національного природного парку, тому що є в мене деякі докази цьому. Є в мене відповідні документи, як дрова відпускалися, які. У колективі постійні швари, суди, спеціалістів половина вже звільнено. Оті чотири люди, які сиділи, ото весь Нацпарк. Ото всі чотири керівники Нацпарку, які є. Тоді постає питання, для чого нам такий Нацпарк.
Рекордна спека цього тижня не стала на заваді районним депутатам Рахівщини. Хоча в залі засідань було багато вільних місць, роботу розпочали з традиційного узгодження порядку денного. На цей раз було півтора десятки питань із заключним пунктом «Різне». Це все ми обговорили, як правило, і дискусуємо і на комісіях постійних районної ради, і на президії. Чи не найважливішим було прийняття рішення про створення опорної школи в Ясіня. Це пілотний проект, втім районні обранці сподіваються, що вже в скорому часі він принесе свої плоди. Наш Рахівський район виграв щодо відкриття цієї опорної школи, де буде вона як окремо, більш уже в сучасному вигляді, де буде забезпечено всім обладнанням комп'ютерним. Не оминуло й питання соціального захисту населення. В районі загалом понад 600 осіб, які мають право на одноразову допомогу від держави. Також чимало незахищених верств населення, що потребують постійних дотацій з бюджету. Керівник установи в своєму звіті озвучила проблеми з недостатнім фінансуванням, а також труднощі, які при цьому виникають. А то ж таки, та особи в них війни мають відповідні пільги. Зокрема, інваліди першої групи війни мають грошову допомогу, право на отримання 10 мінімальних пенсій по віку. Різниця становить недоплата 9913 гривень. Оце отак держава. Ви знаєте, я тільки що слухав, як сказав Будніков, що я дбаю до реабілітації, про яку допомогу може йти мова, коли законом визначено вже є. А чому з органи місцевого самоврядування виконавча влада на місцях її не виконує? Визнають, труднощі є із реабілітацією учасників бойових дій, хоч фінансова допомога їм надається вчасно, втім в райони поки нема центрів психологічного розвантаження. Загалом всі питання, які виносили, розглянули доволі швидко. Поміж них і програму допомоги фермерам та особам з рідкісними захворюваннями, що потребують невідкладного лікування. На минулому тижні ми розповідали про несанкціоновані смітники та доплату за послуги по вивезенню сміття, які потрібно сплачувати фірмі АВ Мукачево за надлишок сміття. Люди скаржились. Нагадаю, що фірма не забирає те, що знаходиться біля виставлених контейнерів. Натомість потрібно купувати один мішок за 10 гривень, мовляв, це і покриває їхні послуги. Редакціям студіо надіслала також інформаційні запити міській владі Мукачева, також на фірму АВИ, в якій просили роз'яснити, куди вивозяться підприємством ТОВ АВИ Мукачево відходи. На яких умовах та згідно яких договорів, укладених міською владою? Чи дотримується принцип сортування побутових відходів під час вивозу на полігон твердих побутових відходів? Яка площа полігону? На який термін розрахована його дія? Та наскільки реально заповнені площі полігону? Просили розповісти ми також про те, який порядок та технологія відведення небезпечних газів з полігону ТПВ, який здійснюється на цей час. Окрім того, раніше в ЗМІ згадувало, що в Мукачеві є намір будувати сміттєпереробний завод. Як вирішувалось це питання Мукачевською міською радою? Якщо так, то рішенням яких сесій, чи передбачені бюджетні кошти на ці потреби та чи виготовлена проектно-кошторисна документація? Цікавило нас також, яка сума бюджетних коштів з міського бюджету виділена для роботи ТОВ АВ Мукачево. Співзасновником товариства є Мукачівське комунальне підприємство «Чисте місто». Мова про виділені кошти протягом минулого та цього років. На ці всі питання ми отримали відповідь від АВ Мукачево. У ній йшлося. Товариство вивозить відходи на полігон по вулиці Івана Франка. Також товариство не здійснює сортування відходів, оскільки основним видом його діяльності є збір та перевезення відходів. На жаль, на більшість питань щодо відведення метану, наповнюваності та безпеки сміттєзвалищами поки що відповіді не отримали. Як і про те, чи будуватимуть новий полігон та сміттєпереробний завод, та про укладені договори відповіді теж поки що не маємо. Мої колеги звернулись за коментарем до Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто», яке є співзасновником АВ Мукачево. Пообіцяли прокоментувати все в понеділок. Тож, як отримаємо відповідь, розповімо і вам. І в продовження теми звернень за телефоном довіри каналу М-Студіо. Житлово-комунальний фонд Мукачева включає багатоповерхівки, яким понад 55 років. Більшість з них капітально не ремонтували жодного разу. Тому проблеми з дахами – проблема чи не номер один. Так, після останніх опадів до редакції М-Студіо звернулись мукачівці із мікрорайону Черемшина. Ось про що вони розповіли і що просили показати вам. Зі стелі тече, як і на вулиці. Таку картину побачила знімальна група на кухні однокімнатної квартири номер 15, що на останньому п'ятому поверсі будинку номер 24 на вулиці Окружній. Боже мій, вже мені надоїло. Як дощ появиться, так маємо тут проблеми страшні. От я так кожен раз збираю цю воду, то страшне. Я вже, чесне слово, вже сили немає в людини, ми вже старі люди, вже терпіння
лопає. На стінах грибок, пліснява. Коли на вулиці негода, у квартирі потоп. Така ситуація вже багато років. Воно й не дивно. Будинку 55 років. 47 з них родина мешкає у цій квартирі, а п'ятиповерхівку ні разу капітально не ремонтували. Ні ЖЕКи, ні техніки, ні інженери нікого сюди не приходять і не дивиться. Вже терпіння лопнуло. Писав кабінет міністра на гарячій лінії 2 рази підряд, ще при Ленділі. Отписки були. Писав в ЖЕКи, ІТВ-сервіс, отписки. Какую-то щелку, що вони тут написали? Щель какую-то заделували на криші і все, на цьому кінець. Треба якісь міри приймати, бо далі жити так не можна. Ремонт у квартирі родина і не починає робити, поки дах капітально не відновлять. Та чому стільки років не реагують на звернення пересічних мукачівців, виясняємо у організаціях, які за це відповідають. Окружна 24 точно йде виготовлення на капремонт. Там треба робити капремонт. І не лише 24, і 22, і 28, і 34. Ну, катастрофа, що я можу казати. На даний час виготовляється проект. Інформації у мене, чи виготовлено проект, уже, розумієте, немає. Дійсно, згідно рішення сесії, від 12 січня цього року виділено 30 тисяч з бюджету на виготовлення проектно-кошторисної документації по окружній 24. Чи включило комунальне підприємство управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому будинок номер 24 у чергу на капремонт ще на 2016 рік наразі невідомо. Принаймні, документація вже на стадії виготовлення. Про це заявили в ІТВ-сервісі. Схожа ситуація і у іншому будинку номер 3 на вулиці Першотравневій набережній. До редакції М-студіо звернулися мешканці квартир номер 33, 34 та 35. У них понад 10 років протікає дах, під'їзд у аварійному стані, пліснява, грибок на стелі та на стінах. Подекуди штукатурка обвалилася, цівки води прямують до електрощитків та проводки. Проблема ця почалася, Боже мій, не збрехати, вже років 10. Тече мені в хату. От, дивіться, вся обув попліснювала, мокра, навіть заклеїла бумагою, а та бумага мокра. Щиток погорів. Вже 2 рази почти знімала електричний щиток, бо дзвінок заклинив і все горіло. Небезпечно тим, що в мене мала дитина. Я боюся його життя. Чому? Тому що в будь-який момент може впасти шматок і не дай Бог. Був у нас такий випадок, ранком ми відкрили двері і дивимося, шмат впав на землю. І мій брат так сказав, да, якби я зараз пройшов і впало мені, хто би це був винуватий? Напевно, я. Ніхто б мені не заплатив, ніхто б нічого не було. Щотчик в будь-який момент може замикнути, тому що тече прямо до нього. За підписами всіх мешканців тої площадки, бо там є 3 квартири. Тому що коли йде дощ, воно все затікає, там така лужа, що воно стікає на 4-й поверх, на 4-му поверсі лужа. І воно по цій сходова клітина, да, воно тече, коли злива, то треба вигрібати. Мешканці 3 сусідніх квартир 5-ї поверхівки розповіли, у 2015 році комісія приходила, аби вивчити ситуацію, та до ремонту справа так і не дійшла. Чому? Адресуємо питання організації, яка обслуговує будинок. В минулому році було включено на капремонт, не дійшло до них, черга не дійшла. Ще в грудні місяці звертався до міського голови з листом на рахунок включення на капремонт іменно Першотравневої набережної 3, 5 та 11. На даний час, дивлюся рішення сесії про виділення коштів на виготовлення проекту, не включили згідно мого листа. Тож наразі кошти навіть на виготовлення проектно-кошторисної документації управління міського господарства у 2016 році не передбачені. А мешканцям будинку залишається сподіватися на гарну погоду. Адже якщо дощитиме, їх чекають неприємності.
Ну, у виноградові дорожню фірму розвалює родина з Мукачівщини. Про це в зверненні до нас розповіли обурені члени колективу. Єдине в районі підприємство з ремонту та будівництва доріг «Агрошляхбуд» на порозі економічної та управлінської кризи. Проблеми фірми розпочались після смерті її багаторічного керівника Юрія Данка. А новий директор, якого призначили з грубими порушеннями статуту товариства та законодавства, за кілька місяців спустошив всі рахунки колективного підприємства і заблокував усі роботи. Більше знає Алла Легеза. Підприємство «Агрошляхбуд», що на ринку вже чверть століття, ще кілька років тому було одним з найуспішніших в області. Роботою було забезпечено безперебійно. Так ми працювали по всіх районах. Хуцький район, Іршавський, Берегівський, ну і так далі. І в Виноградівський район всі, можна сказати, дороги в самому Виноградові теж. Та зараз всі роботи заморожені, а близько 1,5 мільйона гривень, що були на рахунках підприємства, списали на невідомі роботи. Відбулася розтрата коштів. В якійсь мірі десь виконувалися роботи, на нашу думку, вони виконувалися незаконно, тому що техніка підприємства не залучалася робоча сила підприємства. І в той же час кошти на рахунках, ми маємо доступ до одного рахунку, якби бачимо, що зведені до нуля. До того ж, на адреси сільських та селищних рад почали надходити повідомлення, аби голови утрималися від підписання з підприємством будь-яких договорів. Один з таких листів Вилоцький селищний голова продемонстрував членам колективу. Із моїх 31 року пророблено такого стану організації нас не було. Нас організація, яка робила від перевала до перевала. І ми робили всі дороги. Проблеми на фірмі розпочалися тоді, коли жителька Мукачівського району Оксана Поп, яка не була колективним членом, ще 2 роки тому придбала 5% акцій «Агрошляхбуду». Фактично все почалося із 2014 року. Так. У власника підприємства було введено 3-я особа, яка не мала права викупу часток у вересні прошлого року. І та особа скупила незаконно тихаря частки від учасників і стала, як би сказати, власником більшої частини. Трохи більше, ніж за рік, жінка збільшила свої статки і вже володіла 53% акцій підприємства, викупивши їх за безцінь. Тут все робилося, як ночі чи вечорами. Ходили по під дома, уговарювали всякими путями, правдами, неправдами, що, мов, продайте, ви будете жити, ви будете зарплату мати. І він дав об'яву газету, що зарплата буде від 4 до 15 тисяч. Знаєте, то для людей... Довіреність жінка передала своєму сину Івану, який без відома інших співвласників фірми нелегітимно став директором і роздерибанив майно підприємства. Вся біда в тому, що прийшов, закрив нам всі рахунки і ми не робимо вже 3 місяці. Він на себе переформив, на другий банк рахунок відкрив. Ми не могли, гроші зароблені він наші використав. На що, то знаєте, бухгалтерії, куди конкретно пішли гроші. Ми не могли зняти ні копійки, ні на що, ні на світло, ні на зв'язь, ні на газ. Ні на що. Згідно зі статутом «Агрошляхбуду», аби стати директором, на підприємстві мали провести збори трудового колективу, обрати голову, секретаря, проголосувати, але кворуму не було. Як помер керівник, в кінці вересня збираються збори, звичайно, по обиранню керівника. Збори, хоча всюди Іван Іванович говорить про те, що збори були зірвані нашими людьми, але збори навіть не розпочиналися, тому що зразу при розгляді питання обирання голови секретаря зборів не було досягнуто домовленості, голоси розділилися навпіл і все. Фактично ці збори не проводилися, тому що не було ні скликання збору, ні порядок денний не формувався, ніяких із таких на підприємство заяв не поступало. І є позиція значної кількості учасників, які і на сьогоднішній день стверджують про те, що збори не відбувалися. З цього приводу зараз було прийнято 2 неділі назад рішення господарського суду, де визнано ці збори недійсними і скасовано протокол і статут. З приводу рейдерського захоплення члени колективу зверталися до 3-ї гілки влади. На жаль, господарський суд Закарпатської області не став на захист працівників колективного підприємства. І тільки в апеляційному суді львівському фактично громадянці ПОП було відмовлено у визнання за нею 52%. Писали листи і до Мін'юсту, звідки у відповідь надіслали лише формальні відписки. Звернулись до правоохоронних органів. Тільки після того, вже за третім зверненням, було фактично зареєстровано кримінальне провадження –
по факту підробки документів, що стосується зборів 31 березня 2016 року. Відповіді від поліції не було і на заяву щодо невиплати заробітної плати робітникам за 3 місяці. Підтримки співвласники підприємства шукали і в депутатів Верховної Ради. У вирішенні цього питання з нашою проблемою по підприємському звернулися колективним зверненням до народного депутата Балова Івана Івановича. Наскільки ми знаємо, він дав депутатські запити від свого імені у міністерство, у прокуратуру генеральну, міністерство юстиції, і думаємо, що допоможе. Зараз колектив фірми добивається відновлення повноцінної роботи, виплати зарплати працівникам та скасування незаконно привласнених часток колективного підприємства. Тож, як справа розвиватиметься далі, покаже час. Для повноцінного здоров'я необхідне чисте повітря та здорова природа. Тим часом, до прикладу, хуцькі ліси цим похвалитись не завжди можуть. Лісівники нарікають, деревина сихається. Про те, чому хворіє наш ліс, Олександра Балух розкаже більше. Лісовий фонд Хущини із достатнім запасом деревини. Хуцьке лісодослідне господарство складається із 10 підрозділів, тобто з 10 лісництв загальною площею у понад 42 тисячі гектарів. Найбільші площі у лісовому фонді займають букові деревостани. Трохи менші – клен, явір, граб, ясен, акація, вільха, сосна і береза. Недавно, згідно розпорядження губернатора Закарпатської області, було об'єднане наше державне підприємство з філією Хуцької ЛЛ. Тобто до нас приєдналося ще 11 088 гектарів. Працює в нас сьогодні 189 чоловік, з них лісової охорони 125 чоловік. Майже вся територія Хуцького району – це є наші підрозділи, тобто лісництво. На початку 2000-х Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства активно впроваджує новітні методи та технології лісогосподарювання у рамках швейцарсько-українського проекту розвитку лісового господарства «Форза». Першою пілотною територією проекту стало державне підприємство «Хуцьке лісодослідне господарство». Метою проекту було досягнення сталого багатофункціонального ведення лісового господарства з особливим наголосом на належному управлінні довкіллям та поліпшенні життєвого рівня місцевого населення. У 2000 році ми мали швейцарсько-український проект, тому і Держлісгосп називається лісодослідне господарство. Пілотною територією було обрано Нижньобистрянське лісництво, і спеціалістами Чеської Республіки було проведено лісопорядкування як мисливське, так і лісове. Окремо директор Хуцького лісгоспу виокремив проблему браконьєрства. Цього року було виявлено 2 випадки браконьєрства. Правопорушники знехтували правилами полювання, розходжували із мисливськими рушницями по лісу у період тиші. Незаконне ж вбивство тварин зафіксувати не вдалося. Відтак усі матеріали було направлено до поліції. По кожній області, по кожному цьому визначаються терміни полювання. Тобто є загальні, наприклад, на самця Кузулі з 1 травня, але на сьогоднішній день наказу по Закарпатській області ми не маємо. І ліцензії також. Тобто на сьогоднішній день всі види полювання в Хуцькому районі заборонені. Хуцький держлісгосп усіляко намагається запобігти і незаконній вирубці. За словами директора, вони час від часу подають інформацію у ЗМІ про недопустимість самовільних рубок і про штрафні санкції у разі такого порушення. Також лісовою охороною складаються акти і протоколи. Якщо ж сума нанесеної шкоди лісу перевищує 67 тисяч гривень, відкривається кримінальне провадження. Незаконна вирубка лісів, на жаль, є такий факт на сьогоднішній день. Лісовою охороною зафіксовано 10 випадків на загальну кубомасу 77 кубометрів. У зв'язку з таким економічним станом країни і, на жаль, більшість населення іде самовольно заготовляє деревину. Крім новаторських підходів до господарювання у лісах, хуцькі лісівники день у день виконують свої обов'язки з охорони, захисту лісів, їх відновлення та ефективного використання. Усі лісогосподарські заходи виконуються в межах намічених лісовпорядкуванням обсягів. Колись найпопулярніший старт для мандрівників Карпатами гора Явірних, що на околицях Великого Березного, знову в центрі уваги. Після неприємного інциденту пожежі будинку туриста, що трапилась минулого року, давно будівлю споруджено в 30-ті роки минулого століття, чехами зараз відновлюють.
За це взялися активісти, благодійники та небайдужі. На верхівці Явірника побувала й наша знімальна група, яка й розповість про деталі реконструкції та туристичний потенціал цього регіону. Зустрічі з волонтерами, що взялись за відновлення будиночку туриста, відбулась неподалік села Руський Мочар, куди вони приїхали по воду. Запасів зробили на кілька днів, щоб, як то кажуть, не бігати двічі. Постійно держиться в чистоті, де нічого не заливається. А там на технічну воду там маємо там такі всякі каністри, бочки, іменно для технічної води. Повантаживши бочки та каністри на тамтешній всюдихід, ми вирушили в дорогу. Довшим, проте мальовничішим шляхом. І з кожним метром підйом ставав все крутішим. І хоч у кузові несамовито трясло та гойдало, краєвиди залишали глибоке позитивне враження. І от нарешті перша зупинка – широка вершина гори Явірник. На початку 20-го століття ця місцевість користувалася неабиякою популярністю в тодішніх туристів. А в 30-х її і взагалі перетворили на меку любителів мандрівок Карпатами. Це перший хребет на маршруті «Закарпатський туристичний шлях». Він, власне, розпочинається тут, в Великому Березному. І перший хребет шляху – це якраз хребет Явірник. От. Взагалі шлях налічує 398 кілометрів і проходить від словацького до румунського кордону через всі основні хребти і масиви Закарпаття. Волонтери карпатських стежок загалом промаркували та привели до ладу більше 1100 кілометрів закарпатських туристичних маршрутів. Навіть недосвідчені зрозуміють інформацію, вміщену на вказівних знаках, які видніються через кожні 2-3 кілометри шляху. Вони уніфіковані за європейським стандартом, тож навіть закордонний турист не розгубиться. А ще їх потішить традиційний гірський притулок, яких в Карпатах збереглось з минулого століття не так вже й багато. Такі будинки споруджували на відстані денного переходу, аби при потребі там могли розміститися кількадесят туристів. Притулки були розміщені десь на відстані 15-20 кілометрів, деякі, можливо, менше. Один з таких на схилах хребта Явірник саме реконструюють силами громадської організації та небайдужих. Під'їхавши ближче, споруда одразу кинулась у вічі. Тільки тоді розумію, що слово «будиночок» або «притулок» тут недоречні. Це потужна будівля на три яруси, яку волонтери відтворюють по збереженим з минулого світлинам. Це десь якраз 30-ті роки. І можна, до речі, побачити, от, наскільки нижчий був рівень лісу тут. І от ці два великих дерева, які ми бачимо на вулиці, от вони тут маленькі. Колишній вигляд туристичного прихистку взяли за основу, проте під час реконструкції використовують сучасні матеріали та надійні технології. Це важливо, адже суворий мікроклімат цієї місцини швидко проявляє свій руйнівний ефект. Насправді старе, це ще з 30-х років 20-го століття, але при цьому конструктивно тут по всьому периметру залитий армопояс, на якому вже стоїть дерев'яна частина, залитий, вирівняний. Згідно проекту, будівлю, принаймні, її фундамент та перший кам'яний поверх максимально наблизили до автентичного вигляду. Та й решту споруди відтворювали, дотримуючись чітких інструкцій фахівців. Це буде виглядати так, як воно виглядалось колись. Тому туристам буде приємно. Задум дуже перспективний. Думаю, сподобається і туристам, і місцевим. Робили все можливе, аби притулок виконував свою функцію та був безпечним і надійним. Зокрема, другий дерев'яний поверх збудували з комбінованих брусів, які міцніші за звичайні аналоги. На черзі обробка та фарбування, аби захистити вразливу деревину від вологості та шкідників. Спочатку ґрунтовкою оброблялося, щоб антисептиком, щоб не було пліснями. Антисептик вона від вогню і від пліснями так само. А потім обробляється воскою фарбою. Чи не вперше за всю історію свого існування туристичний притулок отримав власне джерело електроенергії. Тут вирішили відмовитись від традиційних генераторів та високовольтної лінії. І позаяк карпатські стежки, це ще й екологічна спілка, встановили потужні сонячні батареї та акумулятори. Це екологічно, практично. Зараз ця тема дуже розвивається, в принципі, доступно. Ми навіть з економічного боку рахували, це набагато вигідніше, ніж тягнути сюди кабель. Зрозуміло, що в 30-ті роки ніхто не передбачав, щоб можливо якісь сонячні панелі, ще щось. І основна частина даху, вона не під правильним кутом до сонця, і тільки одну площину ми могли задіяти.
Проте її достатньо було, щоб встановити 12 панелей по 130 Вт. І загалом потужність системи 1,8 кВт. Освітлення в будинку буде діодним, а відтак і економним. Більше енергії йтиме на насоси та побутову техніку. Загалом, після реконструкції, яка триває менше року, притулок перетвориться на справжню гірську штаб-квартиру Карпатських стежок та місце відпочинку для туристів. У Великому Березному є перехід зі Словаччиною, піший прикордонний перехід, і туристи приїжджають в Березний, зразу підніматися тут буквально 2-3 години. Для пересічного туриста вже зразу можна прийти сюди і, в принципі, мати місце під намет, якщо є бажання ночувати в наметі, або більш-менш комфортні умови для ночівлі. Відновлювальні роботи триватимуть ще кілька місяців. Їх здійснюють за рахунок меценатських коштів. Це не комерційний проект, чим і відрізнятиметься туристичний притулок від своїх закордонних аналогів. Був я в Польщі, так само в їхніх польських Татрах подорожував, з рюкзаком, піший туризм. Ці схроніска там на дуже високому рівні все поставлено. Воно, звичайно, має комерційний момент, так як там в Польщі, наприклад, не можна таборуватися з наметом. Тільки в відведених місцях і тільки за гроші. Туристичний притулок «Явірник» планують перетворити на такий собі відпочинково-науковий центр. Тут влаштовуватимуть і дитячі табори, і дослідні вилазки. Принаймні, цього б хотіли ініціатори проекту. Тому вже зовсім скоро візьмуться за будівництво кострища на кілька десятків осіб, де будуть не тільки влаштовувати колективні вечорі. Це буде своєрідна дискусійна платформа під відкритим небом. Та попереду ще багато роботи. Тож гарного відпочинку і вам бажаю. Нагадують, дзвоніть нам за телефоном 067 311 72 77 та розповідайте про те, що, на вашу думку, мають знати інші. Пишіть нам на скриньку mstudio@mkuz.ua. Тримайтесь і нехай все буде добре.